Коли Господь та не будує дому, дарма працюють його будівничі, говорить псалмопівець. Коли Господь не зберігає міста, дарма пильнує сторож. У празднику Христа Царя згадуємо про таємниче добро, про яке від віків щодня просить у молитві Отче наш ціле людство, писав митрополит Андрей Шептицький у посланні до духовенства та вірних «Празник Христової держави». Да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Чого людству найбільше бракує, запитує митрополит Андрей у посланні. За чим тужить? Воно терпить від браку правди, справедливості, любові і того ладу, який любов приносить. Від віків тужимо за здійсненням тих вселюдських ідеалів. Їх брак, їх потребу відчуває кожна людина, кожна душа зокрема. І від віків цілий світ іде такими шляхами, що видаються прямим протиставленням тому, чого чекаємо і що повинно бути. Пам'ятайте, дорогі браті і сестри, що кожен святий приходить у своєму часі, що якось така дивна та економія Божого провидіння, що коли потрібно, то Бог зсилає когось великого. Прошу перевірити історію нашої церкви. Там побачите, що ці великі люди, провідники церкви, великі святі, приходили тоді, коли була конечність, коли була потреба. І в ті часи Бог післав Андрея. Андрея Шептицького. Але за ким він став великим Андреєм? Його дорога, дорога його душі, дорога його життя була дуже складною. Ми не знаємо, скільки він мусив побороти. Це він взяв зі собою, є його щоденники. Може там відкриється щось, може там світло трошки увійде у цю тайну його душі. Але більшість не будемо знати. Але це, перш за все, це, що було в ньому, і це, що він робив, робив тільки тому, що перемінив себе з людини земної в людину духовну, мої дорогі. Це дух був тим мотором, тою силою, який цілий час керував великим митрополитом. Всі діла, мої дорогі, як і довершив митрополит Андрей для свого народу, перш за все. Бо святий, як я вже сказав вище, є посланий до народу, а через нього до цілої церкви. Хоч Христос поміж нами присутній, і Його церква від віків працює над здійсненням Божих ідеалів у державі, та сьогодні, напевно, не менше відносяться до суспільності строгі слова апостолів, звернені до людей і їх часів. Звідки війни та сварні між вами? Бажаєте, а не маєте. Убиваєте і заздрите. Сваритеся і воюєте. Не маєте, бо не просите. Просите, а не дістаєте тому, що зле просите. Просите, щоб обернути на свої розкоші. Чи ці слова звернені до людства першого чи 20-го століття? Запитує митрополит Андрей. Чи ж не є грізною характеристикою наших часів, що серед християнської суспільності Європи, та й не тільки Європи, рік-річно гине сотні, тисячі невинних дітей, від голоду, холоду рік-річно проливаються ріки людської крові. Ми часами недооцінюємо, направду, силу зла. Сила, яка руйнівним якимсь потоком пройшлася
через численні народи, культури, духовності, сила зла, знищений цей хрест, чи з часу, чи з людської неуваги, чи чисто природні явища і людська байдужість привели його до такого руйнівного моменту. Моліться і чувайте. Оця Божа дія, коли людина звернена до Бога і благає у нього, як у головного джерела витривання і наснаги, життєдайності людського духа. Якщо людина забудеть цей основний момент молитви і чування, тоді властиво приходить от нищівний цей момент української культури, народу, українського етносу. Господь закликає у Святій Євангелії шукати перше Царства Небесного. Це головна підвалина всякого добра людського буття на землі. Цю увагу пригадував нам у своєму священичому і пастирському служінні слуга Божий митрополит Андрей Шептицький. Шукати перше Царства Небесного, а інші ці потрібні людині властивості і добра будуть додані самим нашим Творцем, Господом і Спасителем. Речи безумний у серці своїм, немає Бога, говорить псалмопівець. Святотатська боротьба на Радянщині проти Всевишнього Бога і усякої релігії, писав митрополит у своєму зверненні в зв'язку з переслідуванням віри в радянській Україні, Білорусії та Росії, боротьба проти християнської віри майже з кожним роком збільшується і доходить до так шаленого нехтування усяких Божих прав і людських приписів етики, людяності, що, видається, перебрало усяку міру. Горстка злочинців, що завдяки дивним обставинам змогла захопити у свої руки всяку владу у Москві, а пізніше воєнною силою зайняла цілу велику Україну, поставила собі за завдання боротись проти Бога, проти людської совісті і усього того, що є якою-небудь благороднішою чи вищою ідеєю. Нищенням релігії, засад віри допровадили народ християнський до крайньої розпуки, писав митрополит. Здавалося, що по кількох літах такої влади проповідники того безбожного і святотатського правління опам'ятаються і зрозуміють, що і себе самих, і народ ведуть до заглади, до смерті. На жаль, так не сталося. Нові переслідування, нові ув'язнення священників. Нові численні церкви замкнені, спалено і знищено безліч святих ікон, знесено неділю, примушено робітників, селян, учнів шкіл працювати у святі дні, а робітників та службовців змушувано під карою позбавлення карток на хліб, одежу та мешкання, без чого майже не можна жити, до підписання формального акту відступлення від віри і ненависті до Господа Бога. Мовчати на це не можна. І наші заклики, писав митрополит Андрей у посланні 1933 року у зв'язку з голодом на Україні, наша праця не є політикою. Політику роблять ті, що мовчать, коли бачать умираючі маси. Мовчати – це злочин. Треба будити сплячу совість Європи. Але й українське суспільство не сміє бездіяльно дивитися, як його рідний по кості і крові брат голодує, хворіє і вмирає. Слуга Боже Андрій Шептицький міцно підкреслював: не забувайте за святим Павлом Апостолом, що ви є храмом Духа Святого. І в тим храмі мусить бути джерело всякого життя. А християнство є наукою любові. Про це ми по одинокому дню
думаю, але також і в наших відносинах міжлюдських і міждержавних забуваємо, що ми є християни і найбільшою заповіддю є «Люби Господа Бога, а ближнього свого, як себе самого». Християнство, мимо що починає третє тисячоліття свого існування, переживає кризу. Переживає кризу не тому, що ідеали, які голосив Ісус Христос, вже пережилися, але тому, що християни, так на мою думку, то заміцно присвоїли собі навчання Ісуса Христа, тобто Євангелію, і прийняли їх до відома, але вже перестають реалізувати це. Попросту, так як слуга Божий Андрій Шептицький сказав в 41-му році, так і сьогодні треба сказати, світ гине, бо у світі мало любові. Найважливіша справа для церкви, народу і родин, писав митрополит у грудні 1939 року до вірних Львівської архієпархії, це щоб діти були добре виховані. Коли людина від дитинства навчиться заховувати Божі, святі заповіді, дбати про Божу благодать, стерегтися гріха, тоді і в житті буде добрим, совісним, правдивим християнином та принесе родичам, церкві, батьківщині, потіху і славу, буде з користю працювати для Бога і ближніх. Для мене церква – це є щось таке, щось святе, бо це не є якийсь будинок, але є якась така, от я ці стіни вважаю якоюсь такою не матеріальною, а якоюсь прозорою такою плівкою. Там, де є Бог, там, де я почуваю себе щасливою, бо тут цілий тиждень якось протікає в школі, якось це дуже буденно. Як я приходжу в неділю до церкви, відчуваю себе, що я потрібна. Насправді я потрібна в цьому житті лише Богові. Якщо придивитися, то кожна людина якось намагається думати лише про себе. А Бог думає про кожну особисто, про кожну особистість окремо. Я думаю, якщо ми, от підростаючи в Україні, саме нам буде будувати цю українську державу, відбудовувати її, то я не знаю, як ми можемо будувати, не маючи чогось святого в душі. Тому що як можна мати щось святе, як можна в щось вірити, коли ти не віриш в Бога, коли ти не йдеш до церкви. Все-таки я думаю, якщо людина вірить, якщо вона ходить до церкви, якщо вона щось відчуває, то вона тоді не піде ні на який такий поганий вчинок, нічого такого поганого не зробить. Шукати маю Бога, де його знайти, поможи зустріти Ісуса і з ним разом ти. Як шукати маю Бога, де його знайти, поможи зустріти Ісуса і з ним разом ти. В ліцеї Христос сміє, в ліцеї він жде тебе. 100 років тому, коли родилася у багатьох душах ідея заснувати таке згромадження, щоб розпочати виховання з найменших дітей. І для цього велику роль і вклав митрополит Андрій Шептицький до заснування і до розвитку нашого згромадження. Наша співзасновниця, сестра Йосифата Гордашевська, великі зусилля прикладала для того, щоб сестри могли і вміли працювати з дітьми, вкладати в їхнє серце фундамент правдивої любові, правдивого життя для Бога. І сьогодні ми теж не зупиняємося тільки для дітей, наприклад, для виховання в ліцею, але ми хочемо, щоб по цілій Україні, і не тільки на Україні, але й діаспорі, в кожному людському серці, щоб зародилася іскра прагнення любові, пізнання його. І тому ми працюємо, виготовляємо програми і підручники праці з дітьми і з молоддю, щоб в кожній школі, парафії всім допомогти прийти до Христа, пізнати Його, вказати ту дорогу. А вона не є важкою, вона є легкою і простою. Служити Богові – це служити народові. Ідіть у народ. Будьте з народом у хвилину радості і хвилину смутку, випробовувань, яких так багато Господь посилав нашому народові, закликав митрополит духовенство у роковини смерті отця Маркіяна Шашкевича 5 листопада 1911 року. Митрополит Андрій Шептицький офіційно перебрав провід Галицької митрополії 17 січня 1901 року.
Його перший обов'язок, напевно, був той бути пастирем свого стада. Але тому, що наш народ не мав тоді своєї держави, митрополит Андрей чудово собі усвідомлював факт, що він повинен стати і речником державницьких і всенародних стремлінь свого народу. І ще за часів старої австро-угорської монархії він в 1910 році виступає у палаті вельмож з виразною вимогою, щоб в Львові відкрили повний український університет. В одному з листів до посла Державної ради у Відні Окуневського професор Іван Полюй пише: «Про митрополита Андрея ходить слава навіть поміж чужими людьми, що він будує Україну, а в народові утверджується мрія про могучу Україну після величавих планів українського митрополита». «Ми очікуємо, – говорив митрополит, – що нам в кінці буде дана можливість розвивати наші національні сили. Цього ми потребуємо. Без власного шкільництва, без власної краєвої управи ми не можемо далі жити. Через кров, яку наш народ проляв на побоїщах, через несправедливості, наклепи і неописані терпіння, що їх наш народ переносив з терпеливістю, ми, напевно, осягнули це право. І цього права ми домагаємося». Митрополит Андрей Шептицький, перебуваючи у Києві в 1917 році, після свого звільнення з царської тюрми, зустрічається з різними нашими провідними державними діячами, включно з Михайлом Грушевським, Володимиром Винниченком, і обговорює питання держави України. Він нав'язує дуже близькі зв'язки з князем Василем Вишиваним Габсбургом, в яким він обговорював майбутність української держави. Перебуваючи в періоді міжвоєннім, між Першою і Другою світовою війною, він перед тодішнім польським урядом дуже навіть і гостро виступає в обороні прав українського народу. Він видав надзвичайно сильне послання в 30-му році проти пацифікації українського народу. А вже у 1941 році, 30 червня, він вітає відновлення української державності у Львові. І в тих роках, саме в 40-х роках, він же як старший і досвідчений, не лише церковний муж, пише і послання, як будувати рідну хату, і якою, він розуміє, має бути рідна українська держава. Для нього держава не була якимсь організмом. Він радше розумів державу як організацію. Він сам начитувався чимало у філософа Платона, у святого Августина. І тому він дивився на державу, може, ідеальними очима, якою б мала бути ця українська держава. І для нього це є держава, ота Civitas Dei, це Боже місто, за словами святого Августина, це має бути держава, основана на християнських засадах. Це не означає, що всі громадяни даної держави мають чи мусять бути християнами. Це не є якась клерикальна держава, але це є держава, яка основується на християнських засадах. А християнські засади в основному – це є закони природи. Отже, оборона основних людських прав, охорона всіх законів природи, оборона життя людини – це була для нього держава. Він вглиблюється і в це поняття, якою має бути влада. І для нього чітко стоять перед очима, що влада, володіти
означає служити. Ти завжди був з народом. Звучали слова привітання Комітету українського громадянства з нагоди Дня Святого Андрея у радісних і важких моментах його життя. І тоді, коли приходилося нестерпно важко, єдина думка, що митрополит Андрей є з нами, що на Святоюрській горі він переживає ту саму долю, що і всі ми, що і весь наш народ. Та єдина думка полегшувала навіть найважчий тягар народного терпіння. А його в нашій історії було чимало. ...1914 рік. Львів. Хроніка. Літопис монастиря чину святого Василія Великого у Львові. Тьма тьменна військ переходить через Львів. На мурах плакати на російській та польських мовах за підписом генерала Шереметьєва. Під загрозою воєнного суду забороняється порушувати спокій. Доносять, що наказали сестрам-васильянкам звільнити монастир у Словіті. Ті вийшли з монастиря, але потрапили під кулі. Дві сестри вбито, а одна ранена. Маси військ у місті. Страшна канонада у напрямі Янова. Закрито всі українські часописи. У Золочові заборонено говорити проповідь по-українськи. Шпиталі переповнені раненими. Канонада зближається до Львова. Вчора військо обступило митрополичі палати. Провели всередині обшук. Забрали цілий оберемок паперів. В документах департаменту поліції збереглося донесення міністра внутрішніх справ російському імператорові. Ваша імператорська величносте, коли змучений багатовіковою боротьбою галицький народ зустрічав у серпневі дні 1914 року на своїй землі переможну російську армію, глава його церкви, митрополит Шептицький, закликав до боротьби з московським царем. З його благословення організовано в Галіції українську бойову управу і бойові загони українських січових стрільців. 30 серпня 1914 року, коли наша армія зайняла столицю Галіції, ми здійснили обшук у квартирі, де жив уніатський митрополит граф Шептицький, і в канцелярії духовної консисторії, продовжував описувати події міністр внутрішніх справ царської Росії. Конфіскували цілий ряд листів, документів, переважно на малоруській, польській, французькій та латинських мовах. Комісія виявила документ, власноручну записку митрополита Шептицького про майбутній устрій російської України, оснований на воскресінні духу Древньої України, відновленні воєнних традицій Запоріжжя при одній умові – умові повного відокремлення України від Росії, а Української церкви – від Російського синоду. Думки, висловлені митрополитом Шептицьким, звучать обурливі слова донесення, повинні розкрити очі тим, хто міг ще сумніватися в істинних наміреннях митрополита раз і назавжди – відкинути усяку гадку про можливість звільнення уніатського митрополита графа Шептицького. Пригнобила нас вістка про арештування митрополита. Митрополит є чуйно стережений, не вільно йому сходити з першого поверха, навіть служба не має там вступу. Вільно йому піти на прохід по городу в супроводі жандарма. Останнім товчком арештування мала бути проповідь, яку владика виголосив у Успенській церкві в присутності властей російських. Пополудню вибралась моча з отцем ігуменом до отця Бочана. В семінарській брамі заявив нам сторож, що отця ректора немає, бо поїхав з екселенцією, якого нині вивезено до Росії. Боже святий! Народ перебирався через кордон жандармів, щоб, може, в останній раз вклонитися владиці. На обличчі митрополита малювався сум, який він намагався злагодити усмішкою. Прощався зі всіми сердечно,
часто повторяючи: «Бог з нами!» А як востаннє благословив зібраний народ, усі вибухнули голосним плачем, і в очах митрополита помітили блискучу сльозу. Була глибока вереснева ніч, коли під надійною охороною царських жандармів привезли до Києва митрополита Андрея, столиця України, столиця, про яку так давно мріяв владика, місто, з яким пов'язував і пов'язує свої надії весь український народ. Та не в такий, напевно, спосіб думав митрополит відвідати це дороге для кожного українця місто. Усвідомлюючи, що царський уряд має намір ліквідувати греко-католицьку церкву в Галичині, і що першим кроком до здійснення цього наміру було його ув'язнення та вивезення, вирішує таємно, вночі, в кімнаті київської гостинниці «Континенталь» висвятити отця доктора Йосифа Боцяна на єпископа Луцького. Замість владичого жезла вручив митрополит єпископові свою дерев'яну палицю, на якій власноручно вирізбив ножиком року Божого 1914-го Андрей Шептицький, Йосиф Боцян. З огляду на симпатії українського населення до митрополита, царський уряд не вважав Київ відповідним місцем для ув'язнення. Вже найближчої ночі прийшло розпорядження – Нижній Новгород. Та, як свідчить донесення, і в Нижньому Новгороді владика Андрей мав прихильників. Російські часописи повідомляли, що митрополит, граф Шептицький, від кількох років листувався старовірами, і що коли його перевезли до Нижнього Новгороду, то цим тільки здійснили бажання митрополита, бо тут, серед старообрядців, він знайде багато співчуваючих. Так і сталося. Департамент поліції в короткому часі повідомив імператора, що митрополита Андрея необхідно вивезти з Нижнього Новгороду, бо старовіри і старообрядці вважають його за мученика. Переходячи попри дім, у якому його інтерновано, відкривають голови, хрестяться, клякають, моляться, зносять руки до неба, благаючи милосердя Всевишнього. Треба шукати такої місцевості, де б не було старообрядців. І знову, пізно вночі, в оточенні жандармів ведуть митрополита на залізнодорожний вокзал. Ні митрополит, ні його оточення не знали, де буде його нове місце перебування. З донесень довідуємося, що дорогою особливої Божої ласки та волі його імператорської величності в'язня переводять до Курська, відомого в історії як місце ув'язнень греко-католицьких священників. Дорога доби залізницею – Курськ. Як злочинця в оточенні солдатських багнетів вели митрополита містом, для якого не було це рідкістю. Царський уряд чинив подібно з сотнями, тисячами невигідних йому людей. І народ вже не звертав уваги на в'язнів. Та цього арештанта, що переходив вулицями Курська, важко було не помітити. Висока, поважна постать митрополита Андрея мимоволі впадала у вічі. З почуттям гідності ступав вулицею, глядів довкола, не почував себе злочинцем, бо не вважав карегідним бажати волі своєму народові, своєї держави, своєї церкви. В Курську завели митрополита до полторацької гостинниці, розміщеній при головній вулиці. Як звичайно, поруч його кімнати розмістилися жандарми, та це вже не разило митрополита. З днів побуту у Курську відомо, що владика хотів відвідати на різдвяні свята місцевого православного єпископа Тихона. Запитав поліцію, коли його зможе прийняти єпископ. Довго чекав. Коли ж знову повторив прохання відвідати єпископа, поліцейський чиновник відповів, що забув. Забув повідомити митрополита про згоду православного єпископа прийняти його. Правда, кілька днів раніше. І ці дні вже пройшли. Владиці Андрею дозволили зайти помолитися до храму. Та на заклик «Оглашенні вийдіть» митрополит повинен був залишати церкву. Проти такого поводження з митрополитом висловили свій протест російські православні священники, підняли голос у захист прав українського митрополита російські часописи. Справедливе обурення духовних і світських людей виявилося даремним. Єдиною відповіддю було те,
що митрополитові Андрею взагалі заборонили переступити поріг кімнати камери. А згодом прийшов і новий наказ – до 2 годин зібратися і прибути на залізницю. Нова дорога – Суздаль. Безкраї, зелено-сині смуги непрохідних лісів, овіяні вітрами простори неозорих ланів, тихі озера, болота, розлогі долини, помережені повноводними ріками Почайною, Клясьмою, Либідь, Ірпень, Заліський край з його древніми містами Володимиром, Юр'єв-Польським, Боголюбово, Ростовом, Суздалем. Північно-східна окраїна колись сильної і могутньої Київської держави, володіння князя Всеволода Ярославовича та його нащадків. Здалеку, з висоти гори Поклінної, відкривається очам подорожнього Суздаль, Кремль з білокам'яним собором Успення Пречистої Діви Марії, довгі ряди стін, укріплень, башні, куполи, місто церков, місто монастирів, місто надмогильних пам'ятників. Святі місця, місця хвали Божої та жертовної любові до Нього, спокій постійної, безперервної молитви. Так воно є, і так повинно бути. Та траплялося, що забували люди, що Богові належить, а що кесареві. Бувало, що власть імущі, царі, держава використовували вплив церкви на народ, а монастирі – у своїх, не завжди християнських цілях. І перетворювалося місце молитви та слави Божої у місце заслання, ув'язнення, тюрми, волі та кари людської, не Божої. Слава Ісусу Христу! На віки слави. Це у вас на Україні так говорять. Так, це у нас так на Україні. Преосвященный Владыка, скажите, пожалуйста, какое место в жизни человека должна занимать вера? Ну, я думаю, что самое первое место должно занимать. И то есть, как может занимать это вера, это естественное состояние человека. Это раньше, в годы тоталитаризма коммунистического, там уже боролись с верой. Бороться с верой – это равносильно, что бороться против того, чтобы есть, пить, отдыхать, спать, дышать. Это естественное состояние человека, человеческой души. Вот поэтому без веры человек не может быть. История знает много и единений, и разъединений. Но в основном, конечно, здесь непонимание человеческого, человечества этих слов. И главную роль, конечно, играет и государство. Вот в отношении вашей церкви униатской, потому что в то время было задание, мы знаем это из достоверных документов, что было указание уничтожить униатскую церковь. Я полагаю, что это неправильно. Униатская церковь имеет право на свое существование. Вражають своєю неприступною могутністю рожево-червоні стіни твердинь Спасо-Єфиміївського монастиря, північного форпосту міста, чергового місця заслання царського в'язня, митрополита Андрея Шептицкого. Преосвященнейший Владыка, мы приехали с Украины и видим здесь и восхищаемся этим огромным количеством церквей и монастырей. Мы приехали и в этот монастырь Святого Ефимия. Приехали не только, чтобы посмотреть на этот монастырь, увидеть его, но также из-за того, что здесь 3 года был и митрополит Галицкий Андрей Шептицкий. Из этого монастыря в одно время в 18 столетии сделали тюрьму.
то, что здесь образовалась тюрьма, это свидетельство о том, как вредно сотрудничество государства с церковью. И сейчас, когда мы видим эти политиканствующие шествия иерархов, то создается с государственными деятелями, создается впечатление, не может ли это повториться вновь и вновь. И участь митрополита Андрея Шептицкого не миновала и участи первого грузинского патриарха Кириона, который тоже находился в этой тюрьме, в этом монастыре. Здесь находились многие духовные лица. Конечно, я не могу оправдать их деяния в том или да. иной степени, но то, что монастырь превратили в тюрьму, и это место, где люди проливали слезы, где людей мучили, пытали, конечно, это несовместимо с монастырем. Поэтому в монастыре нужно только всего прежде всего спасаться. Первісно, храм обителі був лише маленькою церковцею над могилою першого ігумена монастиря Єфимія. Та вже на початку 16 століття, після визнання церквою Євфимія святим, монахи розвинули обширне будівництво. До церковці прибудували Великий собор, а в 70-80-х роках 17 століття монастир вже має вигляд кам'яної фортеці з 20 башнями та стінами загальною довжиною 1200 метрів. Судячи з монастирських описів, білі стіни храму прикрашали багаточисленні ікони у золотих, срібних, дорогоцінних ризах-окладах. У розписі нижнього поясу церкви зображено діяння апостолів. У трьох верхніх – євангельське життя Ісуса Христа. На гранях стовпів, звернених до вівтаря, зображення засновників царської династії Романових, царів Михайла Федоровича і Олексія Михайловича, представлених в німбах як святих. Данина Часові. Романови виступають тут поруч біблійних царів – Давида і Соломона, рівноапостольних Константина і Єлени, руських князів Володимира, Бориса, Гліба, князя Всеволода III. Навіть у розписі церква намагалася утвердити авторитет царської влади, надати її носіям священний і майже божий характер. В 1787 році у Спасо-Єфиміївському монастирі організовується центральна тюрма для духовних і політичних злочинців, або, як їх називали тоді, безумствуючих колодників, страшна пожиттєва могила для вільнодумців та інакомислячих. Кожен відвідувач, потрапляючи на територію тепер уже недіючого монастиря, відчуває водночас і піднесення, і пригнічення, задумується над собою, задумується над вічністю. Одночасно і ми також пережили подібні відчуття, до яких долучився і Сум. Тому що саме у приміщенні цього монастиря карався далеко від свого народу митрополит Андрей Шептицький. По цих бруківках він ходив. На цих стінах, на куполах цих церков спочивали його очі. У цих храмах він молився, прохаючи кращої долі для свого народу, не знаючи, що з тим народом діється, який стан війни і чи він взагалі до нього повернеться. А вісток з Галичини, з України, ті вістки майже не доходили. Зрештою, і митрополитові дуже рідко вдавалося написати листа і передати в Галичину. Деякі з них зберіглися. Ось один з них. В мирі, найдорожчий отче каноніку. Я тут на новім місці вже 5 тижнів. Часто гадкою та молитвою переношуся в наші сторони. В кінці Бог дає милість написати лист. Режим тут строгий, але для здоров'я і життя зовсім не небезпечний. Я зовсім здоровий і без труду в Бозі надія витримаю все. Добрі сторони. Є великий, пустий город. Можливість ходження у нім, хоч і під екскортою. Келія тепла, не вогка, хоч арештантська. Заборонено розмовляти, навіть з сторожами поліції біля дверей. «Брак книжок. Нікого не можу видіти», – пише митрополит, – «з ніким говорити. Але я зі всього вдоволений. За все Богу дякую.
Його святе провидіння веде мене своїми чудними дорогами. Про мене будьте спокійні, просив митрополит. Усе засадничу уважав за справу найважнішу у церкві, за працю першу і найвищу – давати свідоцтво Христу. Того завжди бажав над усі ласки, тому і високо її ціную, і не віддав би за ніщо у світі, коби лишень бути вірним свідком до кінця. Може, по війні доведеться мені ще зістати тут, писав митрополит. Може, і довго. Про вас усіх часто думаю. Серцем, молитвою, гадкою я з вами. І годинами цілими днями і ночами у вас. Коли яку картку дістаю, завжди відписую. Того самого дня. Але знаю, як багато їх гине. Мій адрес – Суздаль. Володимирська губернія, Спасо-Євфиміївський монастир, Андрей. Три роки царського заслання, в'язниці, три роки далеко від свого народу. Та прийшов 1917 рік, рік лютневої буржуазно-демократичної революції, уряду Керенського, рік звільнення митрополита Андрея. Три роки вже минуло, звучали слова віршу вітання з нагоди звільнення з неволі митрополита. Минали дні сумні, минали ночі, та ні кордон, ні просторі вдаль не розлучили нас. І тужно очі гляділи все у Курськ, то в Суздаль, і душі там все линули з тугою, і серця всіх лучилися з тобою. Ти був при нас, коли воєнне горе на смерть народа стало гріб копати, як кров Дністром спливала в Чорне море, як трупами вкривалися Карпати, як твій народ йшов на криваві муки, ти все над ним знімав до неба руки. Як у житті християнської людини, так і християнської спільноти, церкви, благословення Боже відіграє велику роль. Благословляємо церкви, благословляємо святі речі, благословляємо речі і предмети, якими люди користуються, благословляємо доми і предмети, якими служимося в хаті, благословляємо свічки, образи і так далі, до яких молимося. Отже, це благословення є постійне і бере постійну участь у житті людини християнської. Митрополит Андрей Шептицький неодноразово закликував, щоб держава мала християнську душу, християнське серце. Отже, потрібно упровадити у життя громадське і суспільне благословення Боже як обряд, який потрібний є, щоб наділив успіху і дав щастя, дав добробуту, значиться, для всіх інституцій, котрі працюють на добро свого народу і на добро держави. Як можна будувати державу, як можна будувати народ без Бога, без Його благословення? Тому нехай благословення, яке Боже, яке носить з собою позитивний заряд любові, щастя, здоров'я, благословення, значиться, на довге життя, на успіх у житті, як у цьому, так і у майбутньому. Нехай це благословення буде потребою щоденного нашого життя, як одиниці, так і суспільства. На наших іконостасах високо, над усіма іконами, що представляють Євангеліє і християнське життя, представлений Христос Цар. Цар слави в архієрейських ризах, писав митрополит Андрей Шептицький у посланні на праздник Христа Царя, праздник Христової держави. Таке, напевно, було перше уявлення про Христа, яке висловила звільнення від довгого переслідування християнська церква. Коли за царя Константина ціла Римська імперія не вернулася на християнську віру, коли почали будувати храми у честь Христа, то на стінах представляли його святу ікону.
майже перше представлення образу Христа Царя. Та Христос – Цар Слави, писав митрополит, своєю наукою, цілим своїм ділом сходить з престолу слави, щоби між нами бути, як той, що служить. Христос хотів своє поняття влади передати не тільки словами, не тільки приклад цілого свого життя, лишив то поняття і в символі умивання ніг. Під час вечері, коли то диявол уже вклав у серце Юди Іскаріотського, сина Симона, щоб зрадив його, Ісус, знаючи, що Отець усе дав йому у руки, і що від Бога він вийшов і до Бога повертається, встав від вечері, скинув одіж, узяв рушника і підперезався. Тоді налив води до умивальниці і почав обмивати учням ноги та обтирати рушником, яким був підперезаний. Обмивши їм ноги, вбрався знову в одіж, сів до столу та й каже до них: «Чи знаєте, що я зробив вам? Ви звете мене учитель, Господь, і правильно мовите, бо я є. Тож коли вмив вам ноги я, Господь і учитель, то й ви повинні обмивати ноги один одному. Приклад дав я вам, щоб і ви так робили, як оце я вам учинив. Істинно говорю вам, слуга не більший за пана свого, а посланий не більший за того, хто послав його. Знавши те, щасливі будете, коли так чинитимете». І в сьогоднішній час церква наша розділена, я маю на увазі і православну, і греко-католицьку, то і не тільки тут і християн, і інших, всі ми розділені. Але для того, щоб нам об'єднатися, нам треба насамперед іти оцим шляхом, шляхом спасіння до Царства Божого. І це буде, тоді буде панувати в наших серцях любов, не буде цієї гордині, яка розділила за єдину Христову церкву на західну і східну. Тому що багато кажуть про причин, але головне – це гріх розділив. Гордовитість ця, яка існувала між Заходом і Сходом, вона була головною причиною. І для того, щоб нам поєднатися, нам треба ось виконувати свою головну заповідь, яку сказав Господь Ісус: «Шукайте насамперед Царство Божого, а все інше до вас приєднається». Ваше Блаженство, і останнє, кого у своїй діяльності, кого у вашій пастирській діяльності ви хотіли би наслідувати? Ну, сказати українських, ви знаєте, Петро Могила, митрополит київський, він дуже багато зробив для розбудови церкви в Україні. Він якраз жив в той час, коли церква була розділена на православну і греко-католицьку. Він тоді прагнув об'єднати ці церкви в єдину, в єдиний український патріархат. Тому дай Бог, щоб в общем, таких, як митрополит Петро Могила, і тоді ми швидше дійшли б до злагоди і згоди, і до Царства Божого швидше прийшли. Ваше Блаженство, серед діячів Української греко-католицької церкви, чи є хто-небудь з таких церковних діячів, хто дійсно заслуговує на вашу повагу? Ну, звичайно, є. Я думаю, що треба нам згадати і митрополита Андрія Шептицького, який теж прагнув до об'єднання українців в єдину церкву, і покійний митрополит кардинал Іосиф Сліпий, він теж цього бажав. І тому нам треба не забувати ні греко-католицьких видних діячів, ні православних, які хотіли мати в Україні єдину незалежну церкву. Церкву, яку тут заснував святий рівноапостольний великий князь Володимир і інші
наші і святі, і великі князі. Ідеал Христової держави, держави, наділеної християнською душею, держави, в якій би згори і до долини, зі сходу до заходу, з півночі до півдня був здійснений і виконаний ідеал християнської любові ближнього, держави, у якій би праця Христа і Його церкви була в усіх напрямах і супроти усіх душ успішна аж до кінцевого тріумфу. Держави, що разом із церквою була би стовпом і утвердженням правди і справедливості для всіх і для кожної людини, зокрема, писав митрополит Андрей. Держави єдиної, бо всяке царство розділене в собі, запустіє, і кожне місто чи дім розділені в собі не встояться. Митрополит Андрей – це наш пророк. І його слова будуть актуальні не тільки сьогодні, 50 років після його смерті, вони будуть актуальні і за 100 років, і за 150, і за 200 років, і довше навіть. То була Богом натхнена людина, яка мала той вищий дух. І з тим натхненням він висловлював ті слова і подавав нам ті засади, і вони будуть залишаючи актуальні ще на довгі віки. Цілий той гарний, чудовий трактат, якого би треба би перечитувати і студіювати, і застановлятися над ним, якусь ширшу аналізу його зробити, він закінчує цією засадою. Я би хотів цим закінчити. Якщо християнські церкви в Україні мають сповнити завдання дати українському народові єдність, мусять позбутися того духу розколу і ненависти, який спричинює, що українець українцеві ворог. Усі ми, скільки нас є, мусимо зробити все, що можемо, щоб помиритися і в собі самих побороти духа розколу і ворожнечі супроти ворогів. У своїй праці «Як будувати одну хату, українську державу» митрополит Андрей, говорячи про важливість для народу життя з Богом, про важливість християнської моралі у житті суспільства, про важливість не тільки знання правд віри і заповідей Божих, але й виконання їх, наводить слова Христові: «Чому ви мене звете Господа, а не робите, що я говорю? Кожний, хто приходить до мене, слухає мої слова і виконує їх, схожий на чоловіка, що, будуючи дім, викопав глибоко і поклав підвалину під камінь. І як настала злива, води наперли на дім той, але не могли його захитати, бо він збудований був добре. Хай не буде ані розколин, ані втрати, говорить псалмопівець, ані галасу на майданах наших. Щасливий той народ, у якого така доля, щасливий народ, якому Бог – Господь».